В останній день заїзду в програмі англійська, танці та екскурсія. Склавши аркуші та пензлі, діти гуртуються перед викладачками танців. Вчитимуть рухи в стилі хіп-хоп. Наша ціль – відволікти дітей від реалій сьогодення. Ось, і дуже хочемо, щоб наші діти жили творчістю та розвивалися як зі спортивної, так і з культурної сторони. Одинадцятирічний Костянтин говорить, що раніше танцями не захоплювався, але сьогодні взяв участь у записі відео в TikTok з усіма іншими дітьми. Мені дуже сподобалось, як ми робили це. То дуже класно. Зазвичай в групі 25 дітей віком від 7 до 12 років, говорить кураторка проєкту Світлана Овчар. У нас працюють психологи, ми відвідуємо музей міста Миколаєва, ми відвідуємо зоопарк. В цій ЗМІ до нас приєдналися студенти Києво-Могилянської академії. От вони проводили заходи по вивченню німецької мови та української, а також англійської мови. Відео танців знято, легкий бранч з черешні та зефіру, і діти рушають на екскурсію до музею суднобудування і флоту. Після – обід. Заїзд триває 5 днів. Батьки проводять дітей о 10 та забирають о 16. На початку та в кінці заїзду з дітьми працюють психологи, організовуючи тренінги зі стабілізації, техніками дихання, релаксації, тілесними вправами, говорить психологиня Олена Максимова. Дітки приходять, відчувається напруга, відчувається, що в них є тривога, непевненість, страх. Але за допомогою нашої сумісної групової роботи вони відчувають полегшення, азарт, в них піднімається настрій. І вони готові працювати, вони готові гратися, вони дуже класно реагують, їм дуже подобається. За Костянтином прийшла мама. Жінка розповідає, як її сім'я переїхала до Миколаєва. Ми переселенці селища Лучих Миколаївської області. Втікали від війни, переїхали, були в Польщі, зараз в Миколаєві. Розбитий дом, сімейну хату. Потрапили в лагерь, побачили об'яву, що набирають дітей на цю зміну. Ми до цього отримали гуманітарну допомогу в ДОФІ. І відправили дитину, куча радості, много емоцій, зашкалює, дуже подобається, не хоче уходити з цього лагеря. Станом на 14 липня в таборі на базі волонтерського центру ДОФ перебували 102 дитини. Набирається наступна група, говорить Світлана Овчар. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв.